Мер Ірпеня Володимир Карплюк на місяць пішов у відпустку за свій рахунок. Про призупинення виконання посадових обов'язків він повідомив на своїй сторінці в Фейсбуці. Наступний місяць Володимир Карплюк планує жити в наметі під прокуратурою. У відділі кадрів міськради інформацію про відпустку міського голови підтверджують. Він заяви не пише, він видає відповідне розпорядження. Можете нам сказати, з якого дня по який? Хто буде... Сьогоднішнього дня на місяць. А хто буде виконувати обов'язки? Сімко Наталія Григорівна. У соцмережі ірпінський міський голова пояснює, вчинив такий демарш, щоб бути поближче до прокуратури. За словами Карплюка, правоохоронці жодного разу не викликали його на допит по відкритим кримінальним провадженням. Вам пред'явилась підозра у цьому кримінальному провадженні? Мені не пред'являлась підозра в цьому кримінальному провадженні. Я сьогодні отримав повістку на завтра до прокуратури. Вас допитували у цьому кримінальному? Ні, жодного разу. Я спрошую свідчу, що жодного разу за два роки мене не допитували. Я дзвонив, я писав листи, що я готовий. Нагадаємо, в серпні на виклик до прокуратури Київської області Володимир Карплюк спізнився і йому вручили лише одне повідомлення про підозру. Мера підозрюють у недотриманні правил безпеки на виробництві, що призвело до загибелі людини. Він, порушуючи нормативи і правила, не забезпечив дотримання вимог охорони праці, як наслідок. Це призвело до загибелі однієї людини та тяжкого травмування іншої людини. Депутат Ірпінської міськради Богдан Мельничук в коментарі погляду висловив свою версію, що саме спонукало мера до раптової відпустки. Всі матеріали, які, добрий день, які знаходились в обласній прокуратурі, вони передані Генеральній прокуратурі. Я думаю, що наш міський голова також про це знає. І не виключено, що два варіанти. Генеральна прокуратура зібралась в ці всі матеріали, скажімо так, щоб серйозно звернути увагу на Ірпінь міського голову Володимира Карплюка. І він, можливо, взяв відпустку, щоб, так сказати, тайм-аут почекати, як події будуть розвиватися. А з іншої сторони, це звичайна справа, він часто брав відпустки за власний рахунок. За такої ситуації Богдан Мельничук співчуває Наталії Семко, адже в міськраді із дієздатних заступників залишилась тільки вона. Лідія Михальченко на лікарняному вже не перший тиждень, захворіла вона одразу після вручення підозри. Перший заступник міського голови Дмитро Христюк, проти якого порушено кримінальне провадження, в міськраді теж відсутній. А Дмитро Вікторович, не знаєте, не бачите? А Дмитро Вікторович на лікарняному, він ще з того тижня на лікарняному. А з якої дати? З якої дати? З четверга. Нагадаємо, в четвер Дмитро Христюк ще був на черговій сесії міськради, а потім поїхав на судове засідання по справі Володимира Карплюка. Щоправда, в п'ятницю на судовому засіданні з власного адміністративного корупційного правопорушення не з'явився, але вже в суботу виглядав цілком здоровим на святкуванні Дня Ірпеня. Бачили його в міськраді і після вихідних, зранку у понеділок. Дмитро Вікторович сьогодні був, так? Він заходив, забирав свою курточку, яку він залишив, я так розумію, на днях. Я тут перший день, тому я не знаю. Отабориться під облпрокуратурою очільник Ірпеня один чи з традиційною групою підтримки міських посадовців – невідомо. Але на своїй сторінці в Фейсбук він розраховує на підтримку громади. Володимир Карплюк пояснює, що або сам піде з посади, або буде чекати таких дій від прокурора Київської області. Світлана Гуренко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».